10 ранку у будинку воїна людно. Ксенія вже на кушетці. Кров жертвує втретє. Вирішили прийти, тому що дозволяє стан здоров'я, якщо є в інших людей потреба, то чого ні. Не боляче, не страшно. Все добре. Не вперше за донора і Богдан. Не рахую, десь так на око раз п'ятий. Як себе почуваєш? Чудово. Традиційно в холодному поту, але все добре. Мета благородна, є люди, які це потребують, мені це зовсім не важко. Гадаю, що можна би було і частіше. Спростовує міф про чоловічі страхи перед голкоуколюванням і атовець Руслан. Не страшно? Ні, вже не перший раз. Якщо у Львові, то певно раз вже 13-14 в Луганську. Разів 12 вже здавав. Потухесень покачали, потухесень. Каже, чоловік є голод. Ні, після 6 років на війні вже нічого не страшно. А пані Люба, яка кров забирає, каже, переважно всі донори почуваються добре. Перший раз як цей, то вони лягають. Хто може сидячи здає. А буває так, що людям зле стає? Рідко дуже. Тож донором стати може будь-хто віком від 18 до 60 років. Умова – потрібно бути здоровим. Протипокази нам озвучують. Це захворювання будь-яким видом гепатиту, тобто жовтух. Це люди, які перенесли ВІЛ-інфекції і сифіліс, вони не можуть бути донорів. Також люди, які мають видалення одного з органів організму, чи мають складні оперативні втручання опорно-рухового апарату, серцево-судинної системи, це все є протипоказ до здачі крові. А ще вага тіла повинна бути 60 кілограмів і більше. Люди, які не сягають цієї поділки на вагах, важко переносять крововіддачу, навіть в найменших дозах. Після коронавірусу просять утриматися від донорства наступний місяць. Людині, яка прийшла здавати кров, визначають її групу, вимірюють тиск та перевіряють рівень гемоглобіну. Якщо все в межах норми, дають добро на забір. Сьогодні в цій акції взяло участь майже 40 людей. Red Branch у Львові відбувається 9-й раз поспіль. В основному, це є ветерани, оскільки цей будинок воїна, це дуже символічно. Також люди дізнаються про цю подію в соціальних мережах від своїх друзів, знайомих, таке звичайне сільське радіо, так мовити. Банк крові є постійно в дефіциті, постійно потрібна кров різних, усіх груп крові, особливо з мінусовими резусами. Тому я закликаю усіх приходити здавати кров, тому що вона рятує. Зібрана сьогодні кров призначена для онкохворих діток та військових, які перебувають у шпиталі. Акція ж відбувається щомісяця у перший вівторок. Зорислава Губер, Віталій Дорош, 24 канал.